Генератори відправило Прикарпаття на Харківщину. Зараз там є велика потреба у джерелах альтернативного живлення, розповіла голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Загальна вартість генераторів, які направлені харків'янам, 1 800 000 гривень. В той час, як ворог нищить міста на сході, півдні та півночі України, тилові регіони всілякими методами намагаються підтримати людей, які страждають від ворожих ракет. Так, минулого тижня Мальтійська служба допомоги відправила гуманітарну допомогу на Харківщину, а вже на початку тижня до підтримки долучилася і обласна військова адміністрація. Дуже складна ситуація в Харківській області, у місті Харкові. Місто зазнало багато ракетних ударів, так і сама область, пошкоджена енергетична система. Введені графіки погодинних відключень, є дефіцит електроенергії. Нині на Харківщині одна із найбільших потреб – це генератори, і Івано-Франківська ОВА відправила туди 22 штуки. Про це голову Івано-Франківської ОВА попросив очільник Харківщини Олег Синігубов. А загалом, каже Світлана Онищук, Прикарпаття намагається допомагати усім областям, які страждають від російської агресії. Війна диктує свої правила, і тому, де є найбільша потреба, туди стараємося першочергово надати нашу допомогу. Великий дефіцит електроенергії в Харківській області, потреба в генераторах, тому, власне, і підсилюємо. Вартість генераторів – 1 800 000 гривень. Вони бензинові, їх Прикарпаття отримало від Польщі як гуманітарну допомогу.